Шановні краяни, дорогі наші пенсіонери, зазвичай виплата пенсій проводиться з 4 по 25 число, але враховуючи те, що наближаються державні релігійні свята, вихідні дні, уряд пішов на зустріч вам і пенсії січневі будуть виплачені в грудні. Отже, хто отримував пенсію з 4 по 15 числа місяця в банку, він отримає з 27 по 29 грудня. Хто отримував по поштовому відділенню з 4 по 10 число місяця, той також отримує з 27 грудня. Для цього уряд виділив 23 мільйони гривень, тобто виплата буде проведена вчасно. Хто ж отримував після зазначених дат по банку після 16 числа, по відділенню зв'язку після 11 числа, той, як і зазвичай, буде отримувати згідно графіку. Враховуючи те, що ми напередодні Великих свят, я від щирого серця душі хочу вас привітати цими святами, побажати нам всім миру, добра, миру, злагоди в наших сім'ях, в наших родинах. Хай нам щастить і хай нам всьому допомагає Бог.